як і обіцяли наших ранкових гостей, ми вже запросили в нашу студію. Ось мощується Тудор для хорошої цікавої розмови. А говорити ми будемо про туристичний тиждень в Ужгороді. І дозвольте вам відрекомендувати Любов Когуч, начальник управління туризму та курортів департаменту економіки облдержадміністрації, заступник директора департаменту, та Іванна Попенко, головний спеціаліст управління туризму та курортів департаменту економіки облдержадміністрації. Доброго ранку! Доброго ранку! Що для нас значить початок туристичного тижня? Що це таке для нас, для Ужгорода, взагалі для Закарпаття? Туристичний тиждень, чому у нас тиждень? Взагалі-то Всесвітній день туризму, його відмічають 27 вересня. Але оскільки Закарпатська область, вона унікальна тим, що туристичний сезон тут немає сезонності, він круглорічний. І Закарпатська область за міжнародною оцінкою сприятливих можливостей визнана одна найкраща в Україні для розвитку саме туризму, то і відповідно ми не могли приділити цій галузі тільки один день. І тому у нас є туристичний тиждень, в якому буде 4 основні ключові події. Туристичний тиждень почався вже вчора з такої події, як міжнародна наукова конференція 3Т. Чому 3Т? Це поєднання туризм, транспорт і технології. В рамках цього заходу відбулося 3 дуже змістовні і цікаві дискусії. Перша – це сталий розвиток туризму відповідно до Карпатської конвенції, тобто розвиток Карпат, запорука розвитку туристичної галузі. Друга – це розвиток туристичних дестинацій через популяризацію культурних та історичних закладів, таких як замки, палаци, галереї тощо. І третя панель у нас була – це тренди розвитку туризму на 18-й рік, на наступний період. Ну, тренди нас якраз і цікавлять, тому що мені здається, наскільки ми дивимося, туристів стає кожного року все більше і більше. Туристів, так, стає дійсно більше. І як ми замічаємо трендами новими, які у нас спостерігаються, це є діловий туризм, який активно достатньо розвивається, і майже у кожному вже хорошому готелі є конференц-зал, де можна з відповідною апаратурою, де можна провести. Але при цьому немає аеропорту в Ужгороді для ділового туризму. Аеропорт буде, робота ведеться. У 2036 році у нас буде космольот. Ну, краще пізно, ніж ніколи. На все потрібно дивитися з оптимізмом. Так, а ще які, можливо, ви знаєте про ті чинники, які, ну да, і про тренди, це була третя панель, а четверта? Три панелі було, а чотири заходи. Зараз до наступних заходів ми в походу. І ще один з ключових трендів – це весільний туризм. До нас багато приїжджає для того, щоб одружитися. Це називається так зараз, весільним туризмом. А чого? Ну, непогано. Якщо на цьому наш край, наш регіон може заробити гроші, то чого б цього не робити? І нащадків десь в Європі потім. Звісно. Або в Арабських Еміратах. Так будь-де! Ну, я просто... Головне, ну, ти уявляєш, ось показує пізніше майбутній там президент, не знаю, галактики, свої сімейні фотографії, каже, ось, бачите, мої батьки в Закарпатті одружувалися. Так, і потім Федір Шандор і Михайло Колодко створять маленьку міні-скульптурку. Така маленька планета. Вибачте нас, що ми перервали вашу доповідь. Що там у нас за заходи? Тому що ми бачимо, у нас 22-23 вересня міжнародна туристична виставка «Ярмарок». Це вже 16-та. Так, це 16-та міжнародна виставка «Ярмарок», яка відбудеться другий рік поспіль в Совиному гнізді. У нас вже є 60 заявок для участі. Серед учасників будуть не тільки наші обласні представники, а також представники з областей України і з деяких туристичних міст України. І оскільки це міжнародна конференція, участь приймуть представники 4 держав. Це Словаччина, Чехія, Румунія та Угорщина. Захід буде насичений різними
Як завжди, там є презентація. Так, презентаціями, ага. Де можна побачити, скуштувати і ознайомитись з туристичним потенціалом. Якщо наші глядачі ще не бачили, то ось ми їм показуємо афішу. Вхід вільний, так? Будь-хто може приєднатись. Можливо, у вас теж є якісь гідні пропозиції. Можливо, ваша бринза найкраща, або ваші крумплі найкраще хрумстять, або з них виходить найапетитніша картопля фрі. Хоча не хочу культивувати цю страву. Не треба, вона не наша, не закарпатська. Краще, з вашої картоплі найкраще виходить що? Яка? Картопля на вогні, так? Або пурскані крумплі. Ти про це не знаєш, ну і добре. Про цю страву. Ми говоримо так тут про тенденції розвитку туризму, але вони впираються у певні такі важливі аспекти, без яких туризм не може далі розвиватись, але вони в нас в державі теж нікуди не просовуються. Так, дороги так. Раз. Наприклад, наші області. Дороги. Як з цим бути? Ось хоче туризм собі тарувати шлях вперед. Йому для того, щоб більше збільшити потік людей, бажаючих приїхати сюди, потрібно владнати справу чи з дорогами. Чи покращити сервіс. Так, чи може якось туризм повпливати на Укравтодор і змусити їх ось пояснити їм, хлопці, ну у нас туристичний об'єкт, до нас їдуть люди, нам потрібно створити для них комфортні умови. Ну ви розумієте, нам потрібні ці хороші дороги. Якось поєднати між собою розвиток однієї галузі, щоб вона пришвидшила розвиток іншої. А Укравтодор тобі відповідає, а у нас дорога домашня до Івана Івановича ще не побудована, ми ще не зробили. Івана Івановича треба до дачі доїхати. Ні, там ну, треба першими серйозно, покласти дорожне полотно. Дійсно, туризм може якось... Ну, якщо дійсно серйозно, то з дорогами в нас ситуація вже покращується, починаючи з минулого року. Оскільки минулий рік і цей рік владою були визнані такими, як рік доріг. І минулого року за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку було зроблено дорогу до Синевера. Цього року також за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку буде вже робляться роботи в сторону Лумшор і до Свалявського перевалу. Робляться. Я там була. Там. Я там була, я оцінила. В'їжджаєш Лумшори рівно 1 кілометр, ну який там кілометр, навіть кілометр немає, а потім знову. Ні, насправді там вже набагато більше протягнули дороги. Ти що, покращення вже сьогодні. Покращення відбувається дійсно, не можу заперечити. Ще один такий. Так, в Рахівському районі там теж уже хороше покриття до перевалу Беркут. І є ще один інструмент, який дозволяє ремонтувати дороги, це перевиконання митниці, так, що 50% від планового виконання митниці спрямовується на будівництво, реконструкцію, ремонт доріг. За рахунок цих коштів у нас планується перевиконання і будуть здійснюватись роботи по ніколи не знала, що воно так усе взаємозв'язано. Тобто, якщо митниця гарно попрацює, пропустить побільше туристів. Або не пропустить, просто так. Ну ні, ми заговоримо про хорошу митницю, не про якихось злих митників. Вони пропустять більшу кількість туристів і для цих туристів і зробляться, ну не тільки для них, звісно, а й для нас також, не треба забувати, вони ж приїхали, поїхали, ми тут живемо, то зробиться дорога. Досить. І не буде цього відчуття, коли ти заїжджаєш в Угорщині, і ти заїжджаєш навіть в загоні, просто відмінна дорога, і ти заїжджаєш тільки в Україну, відчуваєш, ну... Я вдома. Насправді, окрім доріг і таких, ну, дійсно масштабних які є ще, проєктів. Можливо, негативні так, чинники, що які... потрібно нам, можливо, змінити в нашій свідомості людей, можливо, покращити рівень сервісу. До речі, мене не влаштовує сервіс у нас. Зовсім. В нашому місті, в кафетеріях, ресторанах мене не влаштовують. В закладах, так, які можна назвати санаторними теж. Теж. І... Як підтягнутися нам до цього рівню, пані Іванно? Можливо, ви нам підскажете. Ну, у нас насправді цей рік Денис Миколайович і Денис Ман оголошував роком якості. І ми працюємо над цим, ми проводимо для цього ці заходи, міжнародні конференції. І ну, ми якось підкреслюємо те, що необхідно підвищувати рівень працівників, можливо, йти на якісь курси, так само підготовлювати студентів у навчальних закладах, на які фахівців для розвитку туризму.
Я ще трошечки добавлю, що в рамках обласної програми розвитку туризму та курортів цьому році якраз от з 5 вересня розпочалося навчання гідів, екскурсоводів або фахівців туристичного супроводу, яке триває 2 місяці на базі Мукачівського університету. І також в районах проводяться одноденні семінари навчання для тих, хто планує започаткувати сільську садибу, хто хоче організувати або хто вже має сільську садибу. Тобто це такі коротенькі методичні рекомендації, з чого почати, що потрібно для того, щоб задовольнити туриста, що очікує туризм і які послуги йому потрібно надати. Ну, взагалі, логічно, так, якщо людина десь в селі так будує ось собі таку садибу, то вона, звісно, з працівників бере її з місцевого населення. Рівень, звичайно, підготовки в плані там обслуговування, спілкування з клієнтом там абсолютно немає. А чи можливі якісь такі курси, де би могли відправляти ось таких працівників там на місяць якогось стажування або навчання? Ну, банально пояснити людині, що, наприклад, якщо клієнт тебе щось просить, так, ти не маєш там фиркати і казати йому «зараз». Таня, звідки повернулась? З Лумсор, до речі. Ясно. Чи буде якийсь такий метод ось навчити? Тому що дійсно, ну все вже є, готелі гарні, так, все є, покращені номери, обслуга, комфорт, але от не вистачає гарного обслуговування. Ну, це би була хороша така програмка для наших вузів, які би зробили такі от курси для того, щоб короткотермінові курси для навчання персоналу. Я навіть більше скажу, у нас проблема нагальна з персоналом, тому що у нас нема кому працювати в закладах, у нас нема офіціантів, хоча тому що люди ставляться до цієї професії як до перехідної якоїсь, неважливої, хоча на Заході офіціант – це нормальна професія, де люди заробляють собі нормальні гроші, щоб потім жити в гідних умовах. У нас нема кухарів, з цим проблема, тому що скільки заходів я знаю, навіть у мене знайомі, нема на позиції шеф-кухара, шукають людину, не може знайти. Нема офіціантів, барменів. Ну, тобто все, що стосується сфери гостинності або сфери харчування, в цьому у нас теж величезна прогалина. І дивно, що молоді люди у нас не поспішають навіть працювати в цій сфері. Навіть студенти, вони просто не цікаво. Можливо, або вони, варто якось популяризувати. Або вони навчаються і виїжджають на роботу за кордон. Оце теж, мені здається, ще одна величезна проблема. А які ще? Ну, от серед згаданих нами це були дороги, сервіс. Що ще заважає розвитку туризму, коли у нас потік досить великий відбувається, щороку до нас приїжджають, адже ми знаємо не тільки під час цвітіння сакури, а вже майже, ну, от ви казали, що це круглий рік до нас приїжджають люди. Одна з найбільших проблем – це, на жаль, сміття. До нас люди приїжджають для того, щоб відпочити у нас на Закарпатті, насолодитися свіжим повітрям, мальовничими краєвидами, якими ми багаті. Але спостерігаємо, на жаль, таку картину, коли на узбережжі багато сміття пластикового. Річки наші. Так, річки. І з цим, звісно, треба якось справлятись, будувати сміттєпереробні якісь сортувальні комплекси найкраще. Або людям не смітити. І в першу чергу, так, це має бути культура людей, які повинні усвідомлювати, що якщо ти вже приїхав, відпочив, взяв з собою деякі продукти і після них залишилось сміття, збери їх і так само вивези. Ми, звісно, запитали і в наших містян, чому вони вважають Закарпаття туристичною родзинкою України і чи згадають вони у своїх відповідях про таку важливу проблему нашого краю, як засмічення. Зараз дізнаємося. Гарна природа, гарні краєвиди, гори, річка, свіже повітря. Нас Божечко нагородив самим прекрасним, що є на світі. Тут більше націй багато. Я вважаю це так. Це так, як і багато людей говорить, і в нас, і туристів, які вже приїжджають до нас, що це є друга Швейцарія. Просто немає гарного хазяїна, щоб цю Швейцарію держати в руках, так як би мало бути. Тому що тут дуже гарно. Гарно, тут всі границі. У нас багато достопримечательностей, до нас всі європейці тягнуться, так що воно туристичне місце у нас. Не вважаю вже, на жаль.
дуже багато вже таких фактів і в інтернеті читаю, що Говерла засмічена, Шипот, так скажем, сміттєзвалище. Люди самі, на жаль, відлякують таким чином. Намагаються бути цією розинкою, але поки що не в такому масштабі, як би хотілося. Розумієте, ставку можна ставити, ну край такий, скажімо, туристичний, якщо б його трохи відшліфувати і працювати в цьому напрямку. Закарпаття – це взагалі срібна земля. Тут дуже багато красот, дуже гарні люди, працьовиті, цікаві, тут є що подивитися. Да, приїхали ми сьогодні, туристи, к вам, то я думаю, що туристичне, ми з Києва приїхали. Воно дуже брудне місто. Навіть порівняти з Мукачевом, Ужгород дуже брудне. Звичайно, Закарпаття, вона такою є. Прекрасно, просто і гарне Закарпаття, і повітря, і Ужгород, Мукачево – найкращі міста Закарпатті. Думаю, так, тому що, по-перше, в географічному плані ми вже є географічним центром Європи, по-друге, 4 кордони – це дає можливості людям подорожувати через Закарпаття. Тут є що показати і в історичному плані, і в географічному плані, і в біологічному плані, ну, а Ужгород має стати окрасою цього міста, цього і Закарпаття, і взагалі України. А я третій раз у вас вже. Ми двічі були, раз була сама, другий раз була з чоловіком, 10 родзинок Закарпаття. Дуже приїхали третій раз. Дуже вдячні вам, дуже ваші щирі люди і дуже, дуже нам подобається. На позитивній ноті, дійсно, як підказав Тудор, закінчилося наше опитування. Згадали наші містяни і про сміття, і про дороги. Але знаєте, що тішить в цьому всьому? Що якщо ми знаємо, бачимо свою проблему, знаємо її в лице, значить ми будемо з нею боротися, не будемо вже нехтувати нею. І змінимо життя в нашому краї, в нашому місті та й взагалі в Закарпатті на краще. Тому що ми хочемо, щоб наше Закарпаття не обов'язково було туристичною родзинкою, не обов'язково приваблювало до себе багато туристів. В першу чергу ми хочемо самі жити в цьому краї дуже комфортно. Самі, а інші нехай до нас не приїжджають. Ні, нехай так приїжджають, але в першу чергу орієнтуватися потрібно не на туризм, а на власне життя. Хоча, звісно, сили. Так, він є невід'ємною частиною і від цього ми вже нікуди не дінемось, та й насправді і не хочемо цього робити. Ми розмовляли про туристичний тиждень в Ужгороді. До нас сьогодні завітала Любов Когуч, начальник управління туризму та курортів Департаменту економіки облдержадміністрації та Іванна Попенко, головний спеціаліст управління туризму та курортів Департаменту економіки облдержадміністрації. Ми дякуємо вам за розмову, віримо в сприятливий розвиток. За ці 15 хвилин, звичайно ж, ми не змогли про все поговорити, але... Не будьте байдужими, так. Ось. Завітайте на тур Євроцентр Закарпаття, туристична виставка «Ярмарок» 22-23 вересня. Вільний абсолютно доступ для всіх бажаючих. І робіть своє місто кращим не тільки для туристів, а й для нас. Побачимося вже незабаром.